Володимир Зеленський вирішив відправити Валерія Залужного послом у Британію. Міністерство закордонних справ повідомило, що вже спрямувало британській стороні відповідний запит. Залужний, якого Зеленський тільки звільнив на початку лютого з посади головнокомандувача ЗСУ, поки що публічно не коментував новину. Утім, за даними BBC Україна, він погодився на посаду посла. Зазначу, Україна не має посла в Британії відтоді, як 21 липня 2023 року президент Володимир Зеленський звільнив з цієї посади Вадима Пристайка. Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів, що Залужного обирали на посаду посла у Великій Британії, бо той має розуміння військового контексту. Ми з Валерієм Федоровичем мали декілька розмов, з яких я абсолютно переконався, що лежить душа у нашого шановного генерала, колишнього головкома, до дипломатичної роботи. І більш того, навіть профільна освіта у нього теж є. Він в 2020 році отримав диплом магістра за спеціальністю міжнародні відносини. Тому я думаю, що це дуже логічний крок. Я як міністр, безумовно, зацікавлений в сильному послі в Лондоні. Президент зважив всі фактори і вирішив, що це саме Валерій Залужний є оптимальною кандидатурою. Тому це однозначно підсилення для нашої системи, рішення, яке відповідає і інтересам МЗС, і інтересам, я думаю, Валерія Залужного, і головне – інтересам України. Президент дуже довго шукав максимально сильного кандидата на посаду в Лондоні. І однією з ключових вимог була саме розуміння військового контексту. Тому що Британія – це не просто наш там особливий стратегічний партнер. Це один з лідерів у військовій справі, у військовій допомозі Україні. Це країна, яка має бачення військової стратегії. Не лише щодо війни на суходолі, але й щодо війни на морі. І взагалі щодо, так би мовити, глобальних військових справ. І тому новий посол повинен був мати глибокий військовий бекграунд. По-друге, Лондон – це ж не просто двосторонні відносини. Лондон – це все ще одна з найважливіших столиць світу. І там присутні посольства країн так званого глобального півдня, Африки, Азії, Латинської Америки. Туди не відправляють аби кого. Лондон – це для будь-якої країни надзвичайно важливе місце призначення. І в спілкуванні з цими послами, які працюють в Лондоні, я переконаний, що Валерій Залужний там буде абсолютно однією з найбільш шанованих фігур. І він принесе багато користі не лише з точки зору двосторонніх відносин з Британією, але і для такої кулуарної дипломатії з країнами Азії, Африки та Латинської Америки. Нагадаю, 8 лютого Володимир Зеленський оголосив, що Валерій Залужний залишає посаду головнокомандувача ЗСУ. Його замінив командувач сухопутних військ Олександр Сирський.